Кабмін хоче підняти в Україні ціни на алкоголь, ЗМІ. Кабінет міністрів України планує підвищити мінімальні ціни на алкоголь. Як пише портал «Наші гроші», це передбачено проектом постанови про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів України від 30 жовтня 2008-957. За даними порталу, проект винесено на розгляд урядового комітету 3 серпня Міністерством економіки та розвитку. Зокрема, роздрібні ціни на горілку та лікеро-горілчані вироби збільшити на 8-11, віскі, ром та джин – на 4, коньяк, бренді – на 3-6, вина з додаванням спирту, ігристе та вермути – на 2. Це означає, що мінімальна ціна півлітрової пляшки горілки має бути 79,55 ГРН, а тризіркового коньяку – 119,46 гривень. Також у експертному висновку до проекту постанови вказано, що індекс споживчих цін за друге півріччя 2016 року становив 119,2 проти 105,9, що враховувався при розрахунку діючого розміру мінімальних цін. Тому на сьогодні розмір мінімальних цін не відповідає реальним витратам суб'єктів господарювання на виробництво та реалізацію алкогольних напоїв, йдеться у висновку урядових експертів. Нагадаємо, що останній раз уряд піднімало мінімальні ціни в листопаді 2016 року. Після того були підвищені акцизи на горілку на 20, на коньяк на 17,6, на кріплені вина на 12. За матеріалами сайту news.gr.com.